Вітаю! Скандал, який стався з Національним військовим меморіальним кладовищем, показав дві речі. Влада шукає варіанти не вирішення проблеми, а виправдання своєї позиції. Хоча владу попереджали всі про це. І сьогодні ми поговоримо з вами з людиною, яка безпосередньо не просто фіксувала порушення, а й може пояснити, що сталося, як відреагувало Міністерство ветеранів і головне, чого чекати далі. Знову намагання порушувати закон, чи все ж таки спроба виправити ситуацію? Про все це та інше говоримо сьогодні з Вікторією Чеченковою. Рада. Пані Вікторія, вітаю вас. І я вас вітаю, рада зустрічі. Давно не бачилась. Так само. Пані Вікторія, дивіться, спочатку я хочу показати відео, яке ви знімали особисто. Наскільки я розумію, так. Це не хтось інший, тож ви можете підтвердити його автентичність. Так, це моє відео. Так, і от що, як виглядає кладовище, коли ви це фіксували? Так, ввечері ви показуєте фотографію. Відео. Вибачте, зараз отак. Да. Так, це відео знято особисто мною в суботу о 5. Як виглядало на той момент кладовище. Після дощів, які були у п'ятницю. Але почекайте, міністерство, а саме пані міністерка заявила, що це природне явище. Я навіть продемонструю це, щоб всі бачили. Вона написала, після аномальних опадів на окремих місцях нещодавних поховань відбулося природне просідання ґрунту. Розумієте, дуже вкрай важко розуміти, що це природне просідання ґрунту. Можете пояснити, що це таке? Перш ніж це пояснити, потрібно, щоб ви показали фотографію, як виглядали поховання буквально на 30 жовтня 25-го року, і від цього я зможу вам більш детально пояснити. Будь ласка. Це фотографія зроблена не мною. Це фотографію спеціально я підготувала з офіційного сайту Міністерства ветеранів і Національного військового меморіального кладовища. Тобто, якщо ви зайдете на їх сайт, ви зможете побачити цю фотографію за 30 жовтня 2025 року, де ви побачите на момент 30 жовтня, що вже є 6 рядів поховання. Якщо ми зараз з вами повернемося до мого відео, я попрошу повернутися і зупинити його на перших секундах. Зараз. Ну так, ну тут значно більше, тут можна побачити. Так, давайте ще трохи далі. Так, будь ласка. Тут? Так. Щось у мене затримка відбувається. Ну, може отак от. Я паузу поставив просто на відео. Можете, так. Можете з самого початку почати, бо необхідно показати той момент, коли я починаю знімати, і ставимо на паузу. От зараз. І ви можете побачити, я знімаю, знаходячись між 3-м та 4-м рядом. Тобто ми бачимо доріжку, ми бачимо перший ряд, другий і третій ряд, який вже просів. Третій ряд – це поховання за вересень 25-го року і четвертий, а п'ятий і шостий вже ховалися безпосередньо в жовтні 25-го року. Тобто інформація пані Наталі, що ґрунт просів безпосередньо на свіжих могилах, не відповідає дійсності, тому що наразі на кладовищі є єдиний сектор, який повністю заповнений похованнями невідомих захисників України. І цей сектор був якраз мною знятий на відео, і ви можете побачити від доріжки, що вже від 3-го ряду і далі відбувається просідання могил. Тобто почали просідати могили, поховання яких відбувалось і в вересні, в жовтні 25-го, так і просіли могили, поховання яких відбувалось безпосередньо вже в цьому році. І взагалі, якщо уважно переглянути це відео, воно є в доступі в мережі, і я можу ще розмістити додатково на своїй сторінці. Сектор має 11 рядів, і 7,5 рядів – це поховання, які відбулися до січня 26-го року. І всі ці ряди
там є просівший ґрунт. Але також є просівший ґрунт і в рядах вже 8, 9, трохи 10 і 11, бо вони там не встигли його засипати, поховання, які вже відбувалися безпосередньо в 26-му. Тобто ми бачимо єдиний сектор і одну той саму динаміку для поховань, які були як в минулому році, так і в цьому році. І чомусь просідання відбулося усюди однаково. Виникає питання, що це за природній процес. А чому це відбулося, як вважають екологи і гідрологи? Я вас вони не попереджали. Чому ви мене не чуєте? Я зараз... Чомусь. У вас щось зі зв'язком? Може, у нас якісь проблема? Ну, зараз. Ви мене чуєте? Зараз повернеться пані Вікторія, а я хочу, щоб ви зробили один момент. Підтримайте, будь ласка, канал, поставте вподобайки, прокоментуйте, поширте відео, підпишіться. Це важливо. Я щиро вам дякую за те, що ви не байдужі. Якщо ви все це вже зробили, я дякую. І тоді напишіть в коментарях, що ви думаєте взагалі навколо цього скандалу з похованням наших захисників. До речі, ще коли тільки починалася ця історія, всі експерти попереджали, що це буде ганьба, бо в багнюці ховають фактично героїв. І тоді ті, хто хотіли освоїти бюджети, а там навіть був підсанкційний олігарх Єрмолаєв, на якого нещодавно було скоєно замах в Монако, так от навіть він там прикурив. Було попереджено, що так і буде. Пане Вікторія, повернулася. Так от напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, бо це важливо. Пане Вікторія. Вибачу. Це буває, нормально, все нормально. Скажіть мені, будь ласка, а чому так сталося? Думка екологів, вони ж попереджали, що так і буде? Так, особливо Шевчук, він попереджав, і якщо якраз звернути увагу на відео і пролистати його далі, і подивитися на 5-6 ряди, це якраз центральні середні ряди, на яких ми зупинялися, і Кекц використовує як фотографії, там дуже такі зволожені могили. Він попереджав, що такі проблеми будуть відбуватися на ділянці секторів поховання, особливо всередині секторів. І найбільше просідання якраз таки було зафіксовано всередині секторів. І позиція Шевчука полягала у тому, що ту дренажну систему, яку зробили навколо секторів, недостатньо для того, щоб виводити вологу безпосередньо. І он поруч. Це якраз вони одночасно. І це також дуже важливий момент, бо всі кажуть, що це природні просідання. Але якщо ми подивимось, могили в ряду, які були поховані одночасно, бо вони ховались по порядку, 2 просіли, 1 могила не просіла. Тобто це дуже цікавий природній процес насправді відбувся, оскільки просідання відбулося на всіх могилах, в усіх рядах, з різною інтенсивністю і з найбільшою інтенсивністю безпосередньо всередині секторів поховань. І, мабуть, це та сама причина, чому ми не змогли з моєю подругою потрапити до кладовища безпосередньо в п'ятницю, бо коли закінчився дощ, ми вирішили з надією завітати, а кладовище було закрито безпосередньо раніше, ніж заплановано. І ми знімали вже відео з-за паркану, і було видно, що вони працювали над відомими секторами поховань. Там навіть є відео, як цілу тачку ґрунту висипають в могилу, в перший ряд відомого сектора поховань, а це також поховання вересень-жовтень 25-го року. Тобто просідання відбулося за моєю думкою, тому що я не змогла це зафіксувати безпосередньо сама. Я бачила тільки, як вони загрібали цю ділянку, таке саме, як і на секторі на невідомих похованнях. Скажіть, будь ласка, а сама проблема вирішена чи ні? Далі таке буде, чи і все, вирішена одноразова така історія. І, до речі, Міністерство в справах ветеранів тримало паузу доволі довго. Я так розумію, вони використовували цей час для того, щоб виправити ситуацію. Але ще раз кажу, про те, що так буде, і гідрологи, і екологи попереджали заздалегідь. Так. То чи буде це повторення знову і знову, і чи, наприклад, перепоховання, які зараз відбуваються, наприклад, того ж самого Мельника, це повага до історичної особи, яку ховають відверто в
ну, не найкращих умовах, які там є. Так, стосовно Мельника взагалі цікава історія. Коли ми були в суботу, мене здивував той факт, що пам'ятник знаходиться не на своєму місці. Тобто наразі пам'ятник знаходиться лівіше від самого місця поховання. Не знаю причини чому, але він тимчасово мігрував у іншу сторону. І те, що мені казали, що і я вивчала інформацію, що насправді Мельник тимчасово похований. Його ж будуть потім перепоховувати на пантеоні. І на мою особисту думку, Мельник – це був інструмент безпосередньо зацікавлених осіб, щоб змусити в свій час проголосувати за закон 13693, який легалізував кладовище на території Смарагдової мережі і обійшов рішення Верховного суду. Тобто, скоріш за все, Мельник – це був інструмент, який було необхідно використати, оскільки одна із тез, відповідно до нашої інформації, яку ми отримали, всі депутати отримали розсилку вранці перед голосуванням, де було зазначено, що ми вже домовилися з іноземною країною, що буде відбуватися перепоховання відомих українців, і перший відомий українець, який буде перехований, це Мельник. І вже планується його ексгумація і перепоховання. І це був один із тисків на представників Верховної Ради, щоб вони проголосували за цей закон. Але він там тимчасово насправді, оскільки він потім має переїхати до пантеону. Я вибачаюсь, я правильно розумію, що цинічно і кощунственно, прикрившись померлою історичною особистістю, легалізували схему, як примусити проголосувати. Ну, якщо це так, ну, я можу сказати, що рівень цинічності цих людей просто зашкалює. Взагалі, я хочу привітати всіх, хто ігнорував всі попередження та яро підтримував цей проєкт Офісу Президента, побувати НВМК в місці, яке не підходить для цього. Хочу привітати всі військові підрозділи, це справді, які по команді Офісу Президента, тоді, пана Вікторія це пам'ятає, писали тексти в підтримки ОПшного проєкту, хоча їх попереджали про те, що загиблих героїв будуть ховати в багнюці. До речі, деяких запитував, кажу, а ти б хотів, щоб тобі в тому от болоті тебе поховали, не дай Боже, або твоїх близьких? Ніхто не хоче. А що ж так? Але ж команда була. Я хочу привітати Довбограїв з Офісу Президента і Міністерства ветеранів, які успішно освоїли тоді бюджет на цьому будівництві разом під секційним Вадимом Єрмолаєвим, структури якого поставляли гранит, і про це повідомила СБУ. І це теж окрема історія. Ну і, звісно, вітаю всіх 267 народних депутатів, які віддали голоси за законопроект, що дав можливість не тільки легалізувати порушення закону та не виконувати рішення Верховного суду України, який підтвердив резонансне рішення Київського окружного адміністративного суду про використання земель природно-заповідного фонду для кладовищ, що заборонено законом, а й фактично показав нову схему, що рішення судів в Україні можна ігнорувати, навіть владі, яка хоче. Я правий? Ну, наразі це виглядає так, оскільки спочатку, якщо подивитись на хронологію, швиденько нагадаємо, ховати вони почали вже після рішення апеляції, яке вступило в силу, яке вже визначило, що ділянка непридатна і зміна цільового призначення була незаконна, але не дивлячись на рішення суду, а рішення суду апеляції вступає в силу одразу, вони все одно через 3 тижні відкрили кладовище і почали ховати. Тобто це було намагання... З порушенням закону, я правильно розумію? З порушенням закону, так, оскільки вже рішення апеляційного суду вступило в силу. Воно вступає одразу з моменту проголошення, це 5 серпня. А 29-го вони зробили відкриття кладовища і почали ховати. Тобто вони вже почали легалізацію. І, мабуть, вони очікували, що Верховний суд прийме інше рішення, оскільки там вже є поховання військових. Але коли Верховний суд підтвердив рішення і адміністративного суду, і апеляційного, зазначивши, що це незаконно вчинені дії, їм потрібно був інший механізм для легалізації. Механізм, який би підтримали всі, новий закон, який допоможе обійти рішення Верховного суду і дозволить залишити кладовище на цьому місці. І, мабуть, вони мусили знайти більш вагоміший аргумент, і якраз цим вагомим аргументом став Мельник. Але ці... Я можу сказати, що це називається зговір посадових осіб з метою уникнення відповідальності за скоєний злочин.
І Це це мають розслідувати відповідні органи в нашій країні, щоб вже безпосередньо знайти причетних до цього. Але так виглядає таким чином, що це дійсно зговір і небажання нести за це відповідальність. пані Вікторія, але ж ми бачили, що міністерка приїхала. Можна я покажу відео? Це ж цікава історія. Обов'язково, так. Це цікаво, дійсно. Пішла відповідно через А на яких ще кладовищах є дренажі? Де ще? Вони заборонені. Про прокладення дренажів по території кладовищ Дренаж заборонено. не працює. У нас є відео, де Ви порушили всі санітарні І в Іванковичі теж пішла вода. А як же так? Міністерка ігнорує людей, робить вигляд, що нічого не відбувається і не відповідає. Ви можете Абсолютно. пояснити, що взагалі відбувалося, коли вона приїхала, і наскільки мені відомо, там були деякі моменти, коли прозвучала брехня. Це правда? Так, і я можу впевнено це засвідчити. По-перше, я була вражена, я вам скажу, повним ігноруванням присутності громади. І не тільки ігноруванням, а на мій ще розсуд, це було, знаєте, таке знецінення і вигляд таких небажаних гостей. Тобто це не було спілкування посадовця з громадянами, як там як каже президент, що вони слуги народу. То відчуття не було, що тут є народ і його слуги. Було відчуття, що є пані міністерка і якийсь люд, який вона тут не очікувала бачити. Це по-перше. По-друге, було достатньо провокацій зі сторони інших представників і Міністерства ветеранів, це замміністра Байдачного, про якого ми вже багато разів чули, і від представників державної установи, відповідно до людей. Але вони майже не говорили. Позицію намагалась висловити пані Калмикова, але, на мою думку, вона звучить дуже невпевнено і видно, що їй важко пояснювати цю ситуацію. Мабуть, чи не вистачило часу на гарну підготовку, чи що. Але головна теза і те, що я кажу, інформація недостовірна, прозвучала журналістам так. Пані засвідчила, що просідання могил відбулося виключно на нових захороненнях. Але це не так, і ми це вже з вами довели і можемо доводити безліч разів. Просідання почалися з 3-го ряду. Я думаю, що і з 1-го, 2-го, але на момент, коли я фіксувала, вони вже були засипані свіжою землею, тому я вам цього, на жаль, вже довести не можу. Можу говорити фактично про 3-й ряд. Ви зам'ючені. Я вибачаюся, я правильно розумію, що будуть постійно досипати землю? Так, потенційно так. Насправді, я от вчора вивчала ці відео. Спочатку в мене була одна гіпотеза, що, знаєте, велика кількість потоків води, ділянка знаходиться під нахилом, і вона просто вимиває пісок. Такий випадок вже був в травні 25-го року. Але дослідивши, що могили, навіть ґрунт був просів по-різному, на місцях, де ховалося майже одночасно, там вересень-жовтень, але всередині більше просіло, а на краях менше, я зрозуміла, що є якісь ще внутрішні все-таки процеси, які вже, мабуть, має пояснити безпосередньо експерт. Але це питання більш глибоке, і воно зачепило ж не тільки саме кладовище. По-перше, розмило дорогу зі сторони урвища, куди зараз відводять дренажну воду. І з іншої сторони від урвища повністю частково змило пішохідну доріжку. Тобто весь асфальт, він його змило в сторону. Тобто виникає питання, яким чином відбувалось будівництво, щоб доріжка і дорога, які збудовані рік в експлуатації тільки, і вже після першого такого сильного дощу вони вже зазнали таких сильних структурних змін. Пане Вікторія, ви що така прискіплива? Що ж ви від них хочете? Вони побудували, кажуть, дякую, йдіть геть, все. А більше того, для розуміння, як це виглядало, я ще одне відео покажу. Бо от я зараз сарказм використовую, але це береться з життя. то, що ви будете питати, ніхто нічого не покаже. Чи вигідно журналістам знати правду, чи не вигідно?
Ідемте на село Клепарова, там де води немає. Той журналіст, який напише про цю історію, зробить 3 Міндічгейта. Розумієте, журналісти? Це 3 буде 3 Міндічгейта. Журналісти не спілкуються з громадою, їм абсолютно байдуже. У них вже є свій власна складена думка, чи то надиктована. Бачите кар'єру, підіть познімайте. Або не хочете знати. От там, подивіться. Можна додати? Я правильно розумію, що хто були за канали? Це канали єдиного телемарафону? Це був 1+1, і вони Так. відмовилися спілкуватися, і вони Що повернулися. так? Невже? А що ж трапилось? Вони Чому відмовилися, і вони сказали, що їм це не цікаво. Вони повернулися і пішли до виходу. Коли ми намагалися до них звернутися, я навіть зняла також жартівливе із своє відео, але не виставляла. Кажу: 1+1 пішов, сказали, що їм не цікаво. Дівчина спочатку коливалась, потім вона комусь дзвонила, і після цього все-таки ми з нею поспілкувались. Вона задала нам ряд питань. Також було Добре. Суспільне, яке через певний проміжок часу погодилась також з нами поговорити. І ось нещодавно, декілька годин тому, мені моя подруга Надя скинула статтю журналістки, яка з Суспільного зі мною розмовляла безпосередньо. Вона, на жаль, виставила повну позицію пані Наталії. Трохи написала про декілька там реплік про кекс, і, на жаль, жодного слова там не було про те, що розповідала і показувала їм я. Я їм Це показувала. Суспільне? Це Суспільне? Це було Суспільне, так. На жаль, поки що, можливо, ще буде додаткова стаття або репортаж, де все-таки я побачу хоча б 3 речення, сказані мною, хоча я витратила набагато більше часу. Ми подивимось, але наразі в їх ресурсах нема нічого з того, що я вам розповідала. А я так само показувала ваше відео, яке ви показали, повністю весь сектор поховань. Я підійшла з ними до того місця, звідки я почала зйомку. Я показала, що це 3-й ряд. Я їм показала, що це 3-й, 4-й ряд – це поховання вересень-жовтень 25-го року. Тобто те саме, про що ми зараз говоримо. Але поки, на жаль, я ніде цієї інформації на Суспільному не бачила. Пані Вікторія, я розумію, що, на жаль, журналісти сьогодні, от такі у нас інших зараз немає. Хоча я знаю багато журналістів, саме знаю багато, я кажу ще раз, не 1-2, які працюють журналістами, а не підпрацьовують порядок денний влади. Але, дивіться, правову оцінку всього цього почнуть давати лише після зміни влади. Я розумію, зараз ніхто цього не буде робити. І тоді суспільство багато чого дізнається, і про те, хто вкрав, скільки вкрав на будівництві цього кладовища, і які закони ким були порушені, і хто ігнорував факти, і хто такий Вова, для якого будують дім династії, але це не пов'язано з кладовищем. Просто теж дізнаємось після зміни влади. І не лише це. А поки що влада намагається чимось перебити цю ганьбу в інформаційному просторі, але ганьба нікуди не зникає. Скажіть мені, будь ласка, чого ви чекаєте далі? І як ви бачите взагалі вирішення цієї ситуації? Знаєте, раніше, коли ця історія почалась, ми щиро вірили, як то кажуть, в законні методи. Бо на перших наших зустрічах нам повідомили, що йдіть до суду, якщо ви з нами не згодні. Якщо суд підтвердить вашу думку, то безпосередньо до вас дослухається. Бо наразі ми вважаємо, що ми діємо згідно чинного законодавства. Ми пройшли багато колпекли, різні суди. Ми дійшли до останньої інстанції, яка підтвердила абсолютно закономірно всі наші тези, які ми казали на протязі 2 років. Але, як ви бачите, не пройшло більше, ніж півроку, як вони прийняли закон, щоб обійти це рішення суду. І що наразі бачу я, з цією системою, ситуація, яка склалась наразі, вирішити це питання, мабуть, законним методом не вийде. Скоріш за все, буде єдиний метод – це метод природи, яка вже буде показувати, буде далі продовжувати руйнувати це кладовище. І буде не один випадок. І наш обов'язок це показувати, фіксувати, оскільки ми розуміємо, що вони це будуть приховувати. Люди мають знати,
Розумієте, я розумію, що кладовище відкрили і що там вже вкладені кошти, і хтось навіть похований. Але розповідає іншу історію, надаючи більше контексту, ми даємо іншим людям вибір, ховати там чи не ховати. Оскільки, коли вам розкажуть, що там все гарно, це одна історія. Але коли люди будуть володіти більш детальною інформацією про це місце, їх рішення і вибір вже, я думаю, буде більш, як то сказати, збалансований. Вони, це буде або свідомий навіть, от мені тут підказують, свідомий вибір, тобто розуміти. Мене хвилює те, що я впевнена, більшість сімей, які там погодились ховати, до речі, там всього поховано 4 або 5 рядів, щоб ви розуміли, за рік 5 рядів відомих поховань. І це навіть один сектор не заповнений. І один сектор заповнений невідомих. І загалом, можливо, десь до 300. Вони за рік планували вже поховати 6 тисяч, а всього 300. І я сподіваюся, що свідомі люди будуть чути іншу думку, будуть бачити ось ці відео, факти, вплив природи на це місце і зроблять правильний вибір для місця покою, шани для своїх рідних. Тобто єдине, що наразі бачу зі своєї сторони, це поширювати всю цю інформацію. І хай люди вже обирають і приймають рішення самі. Бо інших законних методів я вже не бачу. Моя особиста, я розчарована і в судовій, і в правовій системі. Я була розчарована, коли в нас було забезпечення, наприклад, яке не дозволяло рубку, але треба було рубати ліс, бо мали будувати розв'язку дорогу. І не дивлячись на це забезпечення, поліція оточила ділянку, не пускала людей, і лісоруби рубали ліс. А потім суддю змусили, яка й дала це забезпечення, зняти, що це насправді безпрецедентний випадок, щоб суддя, яка дала забезпечення, його і відмінила. Зазвичай його відміняють вже в апеляції. Розумієте? Тому судовими методами, здається, наразі в нашій країні діяти. Ми пройшли, мабуть, все і побачили, що це важко. А навіть якщо рішення є в нашу користь, які підтверджують правоту, їх просто не виконують, їх ігнорують. І вчора мене просто вразила цинічність Байдачного, коли люди кажуть, ви маєте дотримуватись рішення Верховного суду. Закони не просто так написані, закони написані для всіх. А він цинічно питав, а про яке рішення ви кажете? А про яке ви рішення? Я не розумію, про яке рішення ви кажете. Тобто вони взагалі роблять вигляд, що ніякого рішення і нічого немає. Нещодавно в мене загинув близький друг, і мої побратими запитували, як можна його поховати на лісовому кладовищі. А на меморіальному кладовищі ховати не хочуть. Тому що свій, близький. До речі, вони не підтримували тоді, коли всім казали писати дописи. І це дуже гарна ілюстрація, що велика кількість свідомих людей все розуміє. Я розумію, що з часом це кладовище буде перенесено. Я справді це розумію. Винні і причетні покарані, якщо не втечуть. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, втечуть чи ні? Чи будуть думати, що зможуть відкупитися і тому затримуються в країні? Чи не вдумаєте про це взагалі? Напишіть, це важливо. Я дякую вам. Але я впевнений і в іншому. Така зухвала, цинічна і кощунственна операція і в ім'я бабла і піару не повинна замовчуватись. Про це треба казати, на це треба вказувати. І винних треба карати. Не тільки за те, що вони скоїли, а для того, щоб більше ніколи ніхто не міг, прикриваючись загиблими героями, реалізовувати свої схеми або якісь піар-операції. Це моя особиста думка. Пане Вікторія, я вам хочу подякувати за те, що ви намагаєтесь пояснювати людям, за те, що ви і далі боретесь, а головне за те, що ви не зламалися. Хоча я розумію, що тиск ще той. Я вам також дякую. Єдине, я б хотіла ще вас попросити, щоб ви показали відео розмитої дороги, чи хоча б доріжки останні, які я вам скинула. Знаєте, як на кінець, як те, щоб люди розуміли, що це буде очікувати НВМК завжди. Вони обрали ділянку
яку важко приборкати, і яка завжди буде нагадувати і створювати проблеми. Тому моя щира порада: не обирайте це місце для поховання ваших рідних людей, тому що це не буде місце тиші і спокою. Просто уявіть, скільки там поховань. Зараз їздить трактор, який вимушений засипати всі ці просідання. І, на мою думку, вони будуть відбуватись далі. І далі будуть йти корозійні процеси. І вплив Ви про це відео? Так. Ось це просто зразу люди побачили, як змило, яка кількість води натекла із дренажної системи, і як стихія просто взяла і змила доріжку. Це був один дощ, сильний дощ. Як пані Наталя казала, ви бачили, що відбувається в Києві, але я тут з нею не згодна. Київ дуже давно збудований, це по-перше. І по-друге, там дійсно системи не до кінця розраховані для великої кількості дощів. Але кладовище збудоване рік тому. І кладовище будувалося з урахуванням якраз таки великої інтенсивності водної нагрузки, бо вони ж казали, що вони розуміють, що там високі ґрунтові води, і тому вони робили дренаж. І оце якраз підтвердження того, що ті технічні рішення, які вони використали, вже через рік не діють. Звичайно, зараз це не такі глобальні зміни, але, вибачте, це збудовано за рік. І вже за рік ця доріжка змилась. Ну, тоді варто показати і це відео. 3 липня. Нова дорога. Від НВМК до Одеської траси, велосипедна доріжка чи пішохідна. Просто уявіть ці масштаби. А з іншої сторони цієї дороги, воно не розмило саму дорогу, вона залишилась ціла, але воно під неї підмило. Тобто, і знову таке питання, що буде з цією дорогою через певний проміжок часу, вам ніхто не скаже. Ну нічого, ми побачимо. На жаль, всі побачимо. Ми вам Пане покажемо. Юрію, ну так. Я вам дякую за те, що ви були сьогодні з нами в ефірі, і за те, що і далі привертаєте увагу до цієї теми. Більше того, я сподіваюся, що це буде застереженням тим, хто хоче знову намутити схематоз навколо ідеї поховання загиблих героїв. Дякую вам і побачимо ще. Гарного дня. Друзі, ну що я хочу вам сказати. Ви далі працюєте з інформацією, використовуючи своє критичне мислення і вміння аналізувати. Робіть висновки. Робіть висновки, що відбувається, що вони намагаються повісити на вуха. А ще, наскільки можна довіряти тим людям, які все це організували. І головне питання, чи готові ті, хто стоять за цим кладовищем, своїх близьких поховати на ньому ось в таких умовах? Чи буде це повагою до тих, хто загинув? Відповіді пишіть в коментарях. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки і прокоментували. Окремо подяка за те, що ви завжди підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, підтримуєте ЗСУ і приєднуєте ЗСУ. Дякую вам. Тримаємося разом, гуртуємося навколо потреб ЗСУ, і тоді у України буде гідне майбутнє. Дякую, па-па.